Супермен. Олена Солом'яна – зооволонтерка. Каже, на це шокуюче відео, на якому діти та дорослий хлопець знущаються над кішкою, в соціальних мережах натрапила випадково. Його розмістила і в себе на сторінці в Інстаграм, аби знайти тих, хто присутній на цих кадрах, та притягнути до відповідальності. Молодь підключилася, почали мені скидувати фото, відео їхніх, сторінок, телефони. Мені з поліції вже самі зателефонували, побачили мій пост і попросили, які є дані, я все передала поліції. Вечором вони виїхали і мені зателефонували з поліції, ну, зможете забрати кота, якщо будемо вилучати. Я согласилася. Кішечку передали на перетримку і почали шукати їй нову родину. Вона дуже залякана. Ну, по неї було видно, що її дуже часто били, бо я хотіла тільки її погладити, підняла руку, щоб до неї доторкнутися, а вона вже прям, ну, я не знаю, як це описати, бо ну, це кошмар якийсь. Я в соцмережах, в Інстаграм, на сторінці у знайомих побачила, що ну, цей відос з тим, що коїться. І я знаю, що робити. Треба годувати добре, купати, сводити до ветеринара і все. І буде вона жити чудово. Олена розповідає, згодом з'ясувалося, що в цієї родини ще є домашні тварини. Віддати зооволонтерам сім'я погодилася ще двох кішок та двох кошенят. Може таке бути, що на них менш звертали увагу, ну, бо вони могли втікати, я не знаю. Вони не так сильно боялися, але все ж таки страх у них був. Олена розповідає, частину тварин родина віддала безперешкодно. Та коли разом з журналістами прийшли забирати папуг та щура, відреагували так. Потім по результату роботи викладаємо результат. Давай камеру! Та після довгих вмовлянь віддати тварин все ж таки погодилися. До вас не було претензій. Тільки ліцо в даному. Ліцо ми не знімаємо, будемо приймати. Так, угроза, то ще буде. Давайте Оксана. Господарка дома пішла на зустріч. Вчора вона віддала нам котів, і двох кошенят, і двох котів дорослих. Ми знали, залишалися в них щур і дві папуги. Змогли забрати, в них залишається три кота. Два рудих і один п'ятнистий. Кот, ну вона пообіцяла теж зловити, забрати, віддати. І поки в соціальних мережах хлопці, які були присутні на відео, просять вибачення. Простите мене за все, то, що я кидав котів. Я тут хто знімав був. Я извиняюсь за свої дії. Справою щодо жорстокого поводження з тваринами вже займається поліція. Відносно двох матерів правоохоронці склали адміністративні матеріали за ознаками вчинення правопорушення, передбаченого частиною 184, невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей, Кодексу України про адміністративні правопорушення. За жорстоке поводження з тваринами, а це стаття 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення, відносно старшого правопорушника поліцейські склали адміністративний протокол. Юлія Сенек, Олена Лисенко, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя. Це не впізнали.